Більше 46 тисяч вакансій у минулому році було зареєстровано в Івано-Франківському обласному центрі зайнятості. З установою співпрацювали 9 тисяч роботодавців, які пропонували прикарпатцям варіанти працевлаштування. Детальніше про підсумки діяльності служби зайнятості у 2018 році розповідають наші кореспонденти. З жовтня минулого року громадяни Прикарпатського регіону мають можливість безкоштовно отримувати послуги профорієнтації в онлайн-режимі. Якщо виникає потреба обрати чи змінити сферу зайнятості, у цьому їм допоможе інтернет-платформа «Моя професія» – консультаційна мережа. Для охочих також працюють електронні кабінети. Це сервіс, за допомогою якого кожен бажаючий може самостійно, не затрачаючи свого часу, самостійно в електронному режимі зареєструватися на чергу щодо постановки на облік в тому чи іншому центрі зайнятості. У 2018-му обласний центр зайнятості розширили. Для прикладу, в кожній об'єднаній територіальній громаді Івано-Франківщини працює спеціаліст з працевлаштування. Зокрема, в кожному районі створена рада роботодавців. Її учасники пропонують різноманітні вакансії серед найбільш затребуваних професій. Продавці продовольчих, непродовольчих товарів, водії транспортних засобів, кухарі, сестри медичні, підсобні робітники, бухгалтери, швачки, офіціанти. Проблеми міграції громадян в інші країни на часі. А все через те, що рівень заробітної плати вдома влаштовують далеко не всіх прикарпатців. Для того, аби люди залишалися в країні, в обласному центрі зайнятості пропонують одноразову виплату допомоги для організації підприємницької діяльності. Її отримали більше 70 безробітних. Ці люди стали підприємцями, де з фонду нашого було витрачено 2,4 мільйони гривень. Крім того, ми займаємося ще не тимчасовою зайнятістю. 10,6 тисяч незайнятих громадян, зокрема, 736 взяли участь у громадських роботах та 9,9 тисяч в інших роботах тимчасового характеру, де з нашого фонду було на ці цілі витрачено біля 1 мільйона гривень. Запровадження інституту кар'єрного радника, збільшення кількості роботодавців та розвиток електронних сервісів – такі напрямки роботи представники обласного центру зайнятості називають пріоритетними у 2019 році.